Київський ранок триває, і ми продовжуємо нашу розмову. До нас долучився Богдан Воєводін, юрист та викладач. А головне, ну, для нашої розмови сьогоднішній, засновник порталу Bike and City. Це єдиний в Україні медіапортал про велосипеди та велокультуру. Доброго ранку, по-перше. Доброго ранку вам, доброго ранку, Києва. Доброго ранку, Богдане. Ну, сьогодні зранку ви не на велосипеді до нас приїхали, погода не вдала. Чи на велосипеді, бо ми бачимо, він велосипед стоїть. Чистий, відповідно. Так, давайте не будемо задавати провокативних питань. Насправді так, насправді сьогодні я приїхав на авто, тому що велосипед треба, щоб був чистий, щоб я був чистий, тому що в ефірі треба бути, ну, в правильному вигляді. Але зазвичай в такий час я вже на велосипеді, тому що десь з середини лютого, з початку березня, я вже на колесах постійно, тому що температура стабілізується, стає сухо і, в принципі, немає жодних перепон для того, щоб виїжджати. Наскільки зручно взагалі діставатися до свого офісу, до своєї роботи на велосипеді? Це ж зрозуміло. Набагато потрібно зручніше, якісь... ніж на авто. Я не в цьому сенсі, я в тому, що потрібно ж перевдягтися потім, якось себе приготувати. Залежить від того, в якому режимі ти їдеш, ага. На якому велосипеді ти їдеш. Якщо ти їдеш на спортивному велосипеді, відповідно, ти одягаєш спортивну форму. Якщо ти їдеш на велосипеді там ближчому до сітібайка, ти можеш їхати в звичайному одязі і, ну, не мати цим ніяких проблем. Абсолютно. Тобто це не момент естетики, так, вигляду і того, як сказали б дівчата, зараз те пасує до того, те до того, а саме ось практичність та функціонал. Так, тому що якщо в тебе спортивний велосипед, на ньому просто незручно їхати в звичайному одязі, тому що, ну, не знаю, там можеш тонину зажувати в передню зірку. Ти, в принципі, незручно. А на звичайному велосипеді ти сідаєш в джинсах, в піджачку, в сорочці і їдеш на роботу, ну, абсолютно безпроблемно. Якщо при цьому ще й не вкручувати там на великому пульсі, з високою інтенсивністю ти приїжджаєш, ну, в кращому стані, ніж після маршрутки, повірте. Ну, це й виглядає як справжній такий Space Shuttle, дуже красива така штука космічна. Думаю, Ілон Маск позаздрить. Тут треба в скафандрі їхати, чи як? Майже, так. Ви правильно звернули увагу, це саме спортивний велосипед, те, що от являється от таким, ну, спортивним снарядом. Їздити на ньому на роботу, додому, це, ну, якщо в тебе є дуже, ну, декілька таких велосипедів, то, в принципі, можна. А так, в принципі, ну, з точки зору Ілона Маска абсолютно правильно, тому що дані велосипеди, вони при конструкції продуваються в тій самій аеродинамічній трубі, наприклад, для того, щоб знижувати так супротив повітря. Да і Теслі. Так. Класно. Ну, це дуже цікаво насправді, але хочеться повернутися до нас, до справ київських. Ну, наскільки ми знаємо, в останні роки і велолюбителі, та й взагалі кожен з киян знає, наскільки в нас багато тут зараз доріжок споруджується, і мер столиці Віталій Кличко говорить, що в нас нарешті тут все більше і більше сприятливо для велолюбителів. І ось хочеться запитати, так, особливо нам, як Київському ранку, Київ – це веломісто, ось, зрештою, можна тепер назвати, ну, будемо відвертими, чи ще будемо, зарано? Якщо відвертими, ну, під запис. Ні, Київ не велосипедне місто абсолютно, тому що те, що декларує Віталій Кличко, у нього дуже багато ініціатив, у нього дуже багато намагань зробити щось, але все, що він декларує, все, що він намагається робити, розбивається об нижні шари, там, Київавтодор, проектувальні установи, тому що всі ініціативи, які проходять, вони на рівні слів, на рівні якихось концепцій лишаються. У нас в Києві немає жодної нормальної велодоріжки, яка повинна виглядати там відповідно до якихось норм, до норм безпеки в першу чергу. У нас немає жодної доріжки з делініатором. Тобто, щоб доріжка була відділена від проїжджої частини і від пішохідної, не просто фарбою нанесена на тротуарі або на смузі там громадського транспорту. Київ стає набагато небезпечнішим з дня в день, тому що кількість автомобілів збільшується, і збільшується кількість велосипедистів. А дороги не розширяються, інфраструктура не будується, потоки автомобілів, пішоходи, велосипеди не розводяться. Все це в одному котлі, а відповідно, чим більше кількість учасників дорожнього руху, тим вони починають один одного більше заважати. Прийшла весна, у нас вже велика кількість збитих велосипедистів, вже з'явилися летальні випадки. У нас велосипедиста вбили на велосипедній доріжці на Бажана 2 тижні тому.
Тобто на велосипедній доріжці, яка повинна бути безпечною, яка повинна бути інфраструктурною, класною, її відкривали перед Євро з дуже великою помпою. Mm-hmm. Ну, толку немає, тому що в нас проєктовано так, що на цю велодоріжку вилітають автомобіль на швидкості 100-110 км за годину. Mm-hmm. Ну, у нас ще є проблема, мені здається, громадської необізнаності правил щодо поводження на велодоріжках, тому що ми можемо спостерігати, як і матусі з колясочками можуть собі дозволити mm-hmm. там проїхати, пішоходи ходять і, в принципі, не розуміють, що... Це біль навіть не велосипедна, це біль, в принципі, неповаги учасників руху один до одного. Тобто це ментальний момент? Так, я думаю, так. На жаль, тому що питання не в тому, що хтось не поважає велосипедистів. Питання в тому, що всі учасники руху не поважають один одного і не роблять нічого для того, щоб забезпечити безпеку один одного. Угу. Тобто всі думають якось про себе, як швидше проїхати, як швидше пройти, а про те, що ти будеш заважати іншому або можеш поставити чиєсь життя в небезпеку, вже не говорячи про своє, про це чомусь ніхто не замислюється, на жаль. Ну, ось хочеться запитати, зрештою, так, тема серйозна, не всі тут моменти приємні, але це, ну, частина нашого життя, тим більше для людей, які вже велолюбителі, чи хочуть повноцінно себе почувати, та для своїх рідних дуже серйозно. Ми знаємо, що ви проводили навіть акцію під Київрадою минулого четверга. Розкажіть, проти чого протестували, так, чи змогли вас, зрештою, почути? Ми протестували, ну, фактично, тригером цього стала от початок весни і кількість збитих велосипедистів і смерть одного з них. Не витримали просто ми трохи, зробили акцію під КМДА, це те, що називається «Die-in». Це лежачий протест, який показує те, що, от, мабуть, це остання така собі легальна, не дуже радикальна дія по протестах. Коли ти лягаєш, показуєш там собою, що все вже край, і треба щось з цим робити, тому що далі почнуться якісь більш радикальні дії. У нас звучало питання там про перекриття Хрещатика вже і так далі. Ми хотіли достукатись до державної влади, до київської влади, про те, що от окей, ініціативи є, давайте можемо ми їх якось втілимо в життя. Тендери на проєктування велоінфраструктури не оголошуються роками. Або оголошується, зразу закриваються. А тендери, які там пройшли, починається розробка, наприклад, проєктної документації, яка триває роками. Туди списується купа грошей, а реально ніякого вихлопу від цього немає. Тому ми зробили таку акцію, і, мабуть, ми будемо її робити, мабуть, чи не щомісяця. Тому що треба чиновникам нагадувати про те, хто дає їм владу. Їм дає владу народ. А якщо вони при цьому плюють на вимоги цього народу, ну, щось не так. Ну, безумовно, це добре, коли народ і влада чують одне одного, і є з того дійсно процес та раціональне. Перейдемо все ж таки до певних трендів, так, 2019 року, взагалі, для світу велосипедного, та й, зокрема, в Україні, так, наскільки ми в цьому русі, в цьому раші світовому. Про велосипедний світ, можливо, я зараз, я трошки скажу, але пізніше. Питання в тому, що ми по велосипедних трендах відстаємо від світу на 3-4 роки мінімум. Тобто тренд зароджується десь в Британії, Франції, Нідерландах не дуже. Чи вони там просто Нідерланди в основному катаються просто на велосипедах, на роботу, лайфстайл, з роботи, так, лайфстайл, так. У них велосипед – це просто частина життя, це транспорт. А Британія, Франція, Італія, там велосипед – це ікона. Відповідно, трошки, ну, Америка зараз теж підключилась. Тренди, які будуть у нас на цей рік, перший тренд, який мене радує, це тренд не про техніку, це тренд не про якісь шмотки, якесь екіпіювання, це тренд на об'єднання. У нас минулого року і цього року тенденція продовжується, почали створюватись маленькі нішові любительські велоклуби. Це те, що дає об'єднання велоспільноти, це люди формують маленькі клуби по інтересах, по сфері діяльності якихось, по якихось векторах спільних. І у нас в Києві з цього року відновилась Федерація велосипедного спорту. І вона зараз працює дуже-дуже активно на те, щоб зробити ось це намагання на об'єднання направити в правильне русло, в правильний вектор. У нас величезна кількість гонок цього року буде. У нас буде величезна кількість цікавих івентів. У нас вже анонсована Київська сотка, найбільший велоівент в Україні, в принципі. Цього року ми очікуємо десь близько 3000
велосипедистів. Тому, якщо вам цікаво, якщо глядачам це цікаво, сторінка Київської федерації, сторінка Київської сотки – це ось те, що буде цього року, от, ну, таким зажигалочкою. І кожен може долучитися. Так, звісно, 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 звісно. Ну, хочеться повернутися до нашої інфраструктури. В цьому сенсі, я розумію, київський велотрек – це дещо так більш професійно, так спортивно, але все ж таки, наскільки він теж дав нам поштовх, дає сьогодні, тому що ми знаємо теж там, в принципі, певні змагання відбувалися. Насправді, от київський велотрек після реконструкції, він став якимось таким осередком велокультури, в принципі, в Києві, в Україні. А, тому що, так, там проводяться змагання, там є дитячі школи, які, де займаються діти, але туди приїжджають просто велосипедисти поспілкуватися. Там є прекрасний конференц-зал, який дають будь-якій велосипедній ініціативі. Ти хочеш щось розказати там своїм читачам, ти можеш туди прийти, переговорити, тобі безкоштовно дадуть змогу зібрати там велокомюніті, з ними поспілкуватися. А велотрек став реально таким от, ну, невеликим велосипедним серцем міста, і мене це дуже тішить, насправді. Що гроші, які були витрачені на реконструкцію, вони не пішли нікуди, а вони реально мають якийсь там матеріальний еквівалент. Пане Богдане, на жаль, часу у нас надзвичайно мало, і хочеться на завершення розмови все ж таки почути побажання і для велосипедистів, і для пішоходів, для автомобілістів. Так, напевно, не знаю, чи заклик до поваги, чи просто передати їм привіт. Давайте, всім. Заклик до поваги – це завжди дуже гарний заклик. Але саме для велосипедистів я попрошу фактично три поєнти. Перший – знати правила дорожнього руху, не ігнорувати шолом, і не ігнорувати свою помітність на дорозі. Велосвітло, світло відбивайка. А вже виконання цих трьох пунктів збільшить ваші шанси на виживання на дорозі радикально. Клас. Дуже вам дякуємо. Богдан Воєводін, людина, яка живе велосипедами. Я думаю, ви зрозуміли все це.